Дев'ятниця до дев'яти ангельських хорів, день сьомий, престоли. Святі ангели хору престолів, ви могутні ангели, повні царської гідності, Бог дав вам великі завдання, адже сьогодні ми переживаємо кризу лідерства, багато слабкості серед духовних осіб. Ми просимо вашого мудрого керівництва, зміцніть авторитет пасторів і допоможіть їм приймати правильні рішення. Святі ангели хору престолів, наділіть силою та мудрістю усіх тих, хто керує народами, аби вони принесли на землю мир, справедливість і любов Христа. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наша. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Свят, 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 Господь Саваот, повне небо і земля слави Твоєї, Осанна вишні, благословен той де ім'я Господнє, Осанна вишніх.